Про підтримку ветеранів та їх інтеграцію у суспільство ми поговоримо далі із Тетяною Руденко, психологиною громадської організації «Вільний вибір». Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Тетяно, я вас вітаю в ефірі марафону. Вітаю вас. За прогнозами Мінекономіки, кількість ветеранів після війни сягатиме приблизно 1 700 000. Мінветеранів називає більшу цифру в 5 мільйонів, але вона включає ветеранів, членів їхніх сімей, і також родини полеглих воїнів. Як думаєте, чи достатньо зараз ініціативи, проєктів, які мають працювати от над психологічною реабілітацією отакої величезної кількості людей? Наскільки зараз наша система готова боротися за ментальне здоров'я такої кількості ветеранів? Ну, давайте почнемо з того, про кого ми ведемо мову. Якщо ми говоримо і про профільне міністерство, в тому числі, то ні, не готові. Якщо ми говоримо про громадський сектор, який намагається протягом цієї війни, не тільки широкомасштабного вторгнення, пушити цю історію, говорити про необхідність більш серйозного ставлення з боку профільних міністерств до теми психічного здоров'я, то, звісно, сам по собі громадський сектор з цим не впорається, хоча робить дуже багато різних хороших якісних речей, різних проєктів, надають послуги. Проте я можу констатувати, що ні, зараз цього недостатньо. А чи ведеться якийсь діалог громадськості з державою, щоб все ж таки допомогти, можливо, державі впоратися з цією роботою? Ми пробували, старалися це робити. Проте поки що, на жаль, нема здорового такого фідбеку. Я зараз говорю безпосередньо про Міністерство у справах ветеранів. Більше того, на жаль, Мінветеранів не включився в історію з військовим кладовищем, настільки, наскільки мало включитися. І дуже дивно спостерігати за тим, як в політиці ветеранській є тема вшанування пам'яті героїв. Проте досі у нас навіть немає ідеї, де буде військове кладовище. Відповідно, краща історія у нас зараз насправді з Міністерством з охорони здоров'я, перепрошую, і Мінсоцполітики. Дійсно, можна зараз сказати, що ці міністерства, ну, прям стараються, і прямо у нас є взаємодія на різних рівнях громадськості, громадського сектору з цими міністерствами. Пані Тетяно, от на сьогодні ветерани можуть отримати безкоштовну психологічну підтримку за програмою медичних гарантій. Для цього потрібно спочатку піти до сімейного лікаря. Але наскільки ця процедура на практиці дієва? Чи достатньо кваліфіковані наші сімейні лікарі в цьому питанні ментального здоров'я? Чи здатні вони взагалі побачити потребу у психологічній допомозі людині? Насправді було проведено попередні роки, починаючи з 2014 року, доволі багато навчань для лікарів первинної ланки щодо саме психічного здоров'я, для того, щоб вони могли відображати, щоб вони могли бачити, да, де потрібен психолог. І у нас дуже багато класних лікарів первинної ланки, які можуть і перенаправляють, і ми це бачимо на своєму. Ну, тобто це навіть в ручному режимі відбувається, коли самі лікарі збирають там контакти різних організацій в їх регіоні і перенаправляють ветеранів, ветеранок, членів їх родин за підтримкою. Наскільки це 100%, мені важко сказати, тому що я не є представником Міністерства охорони здоров'я, але, ну, тут справді було за багато років і громадським сектором, і саме міністерство проведено доволі багато роботи. Тому, направду, у мене є таке, знаєте, ну, таке впевнена надія на те, що це може спрацювати. Наскільки зараз це працює, важко сказати, тому що особисто я не маю якогось такого фідбеку, але сама програма запрацювала не так давно, тому поки що, думаю, зарано говорити про те, як це працює, треба, ну, так ніби користувачу випробувати цей механізм. Ну, ми всі розуміємо, що повернення з фронту – це ще не означає повернення у мирне життя, бо тут у тилу теж лунають і тривоги, і вибухи трапляються. Це ускладнює процес психологічної реабілітації військових? Це якось впливає на нього? Ну, почнемо з того, що, говорячи про психологічну реабілітацію, ми на всіх ефірах про це говоримо, це не зовсім те. Да? Реабілітація – це повернення до минулого стану. Да? В ситуації з психічним здоров'ям ми можемо його цей термін використовувати, якщо ми працюємо з розладами, якщо ми працюємо з досвідом, це скоріше адаптація, реінтеграція, це буде більш таким коректним терміном. Проте, щодо того, наскільки є адаптація, ну, звісно, це все умовно, поки не завершиться війна, поки у нас не зникне ця екзистенційна
загроза знищення, і поки ми не виженемо Збройні Сили України, Сили оборони не виженуть ворога з української землі, ми не будемо чутися в безпеці. І відповідно, це буде впливати на те, як буде реагувати наша психіка. І відповідно нам треба докладатись зараз набагато більше в таку стабілізаційні речі, да, працювати в якихось кризових ситуаціях, трошки там адаптуватися, бо ми не знаємо, як довго це буде. Тому чи це впливає? Так, це впливає. Чи це означає, що нічого з цим не треба робити? Ні, не означає. Щось ми дійсно можемо робити, підтримку ми точно маємо надавати, якщо вона потрібна. Тому таке питання, знаєте, з зірочкою. А чи можуть ветерани, власне, обійтися без допомоги профільних спеціалістів? Ну, я маю на увазі отримати цю підтримку там від рідних, від близьких. Ну, якщо ми говоримо про фахову психологічну допомогу, ну, то ні, тому що так само, як від рідних, ми там не отримуємо, якщо наші рідні, звісно, не мають суперзнання і суперможливості там якихось складних медичних послуг. Да? Тому що це фахівці з специфічними знаннями, які вони здобували багатьма роками навчання. Відповідно, ні. Але чи всім ветеранам буде потрібна психологічна підтримка? Також ні. Будуть люди, які абсолютно не потребуватимуть цього. Це нормально. Вони можуть пройти свій процес адаптації, реінтеграції самостійно, природнім шляхом. Проте це не означає, що ну, не будуть ті, кому буде потрібна підтримка. Тому ми не можемо говорити про 100% всім буде потрібна така підтримка, але точно буде певний відсоток, який потребуватиме фахової спеціалізованої підтримки. Тоді питання, яке, по суті, випливає з попереднього. А чи є можливість психологічно допомогти самим оцим близьким і рідним військових, які повернулися з фронту? Звісно, власне, наша організація цим і займається. Ми підтримуємо і ветеранів, і ветеранок, і родини військовослужбовців, і родини ветеранів, і членів родин загиблих. І, власне, таких організацій, які надають подібні послуги, немало в Україні. І це дуже класно, тому що ми маємо можливість охоплювати більше людей. Але я би тут наголосила, що ми дуже сильно очікуємо включення держави у вигляді профільного міністерства, тому що питання вже стоїть настільки гостро, наскільки, напевно, за всі роки існування міністерства не стояло. Тому тут точно треба об'єднувати зусилля і дослухатись до людей, які з цією темою працюють вже майже ну, 10-й рік. Ну, зараз, власне, у багатьох родинах є люди, які або воюють ще поки, або воювали, повернулися. Чи є якісь такі найпоширеніші, можливо, якісь прості поради, які можна дати цим людям, як поводитися правильно з ветеранами? Ну, по-перше, треба поводитись згідно здорового глузду, як з усіма людьми, з гідністю і повагою до досвіду. Да? Нема ну, якоїсь такої особливої магічної фрази, яка всім допоможе. Точно треба давати людям час, точно треба давати людям простір, щоб видихнути і не задавати, ну, очевидно, дурні питання по типу, там, коли це закінчиться і так далі, але про це вже багато говорилось. І на власне родині я рекомендую особисто, правда, дуже сильно слідкувати за власним станом, за тим, як ви чуєтеся, і турбуватися про себе, тому що ваші сили ще будуть потрібні вам і вашим близьким, що будуть повертатися з війни. І тому, напевно, перший такий, знаєте, ключик до того, щоб цей процес відбувся максимально екологічно, це ваш власний стан. Тому що якщо ви чуєтесь погано, вам буде дуже важко когось підтримувати. Тому я би починала з цього і щиро вболіваю за те, щоб родини військових і ветеранів турбувалися про себе. І зверталися за підтримкою, за потребою. А якщо людина не хоче звертатися по допомогу до спеціаліста, але от, ну, рідні в сім'ї бачать, що така допомога необхідна, мабуть, цій людині, чи є якісь способи якось спонукати, вмовити людину звернутися до фахівця? Згідно закону України, психіатричні і психологічні послуги не можуть бути нав'язані, не можуть бути, якщо там людина не несе загрозу для себе, оточуючих і так далі. Тому намагатись когось змусити до такої допомоги – це не ефективна історія. Ми, в свою чергу, також радимо, якщо щось в родині відбувається, ну, скажімо, не окей, да, ваші близьким погано, вони не хочуть звертатися до допомоги. Варто прийти на консультацію індивідуально, щоб, знаєте, роздивитись. Кожен кейс має свої якісь нюанси. В кожній родині є своя якась ситуація особлива. І так ніби
психолог може допомогти вибудувати комунікацію, виходячи з того вашої унікальної історії, да, історії вашої сім'ї. І, можливо, це, якщо трошки так змінити підхід, не тиснути, або просто самим так спокоїтись трошки, то це може спонукати людину, він побачить або вона побачить на вашому прикладі, що це не страшно, ніхто вас там не з'їв, і це можна робити. Це може бути, може допомогти, може не допомогти. Проте змушувати ніхто не має права, це неефективно. Люди не будуть працювати, не будуть нічого робити. Пані Тетяно, от ви трохи вже говорили про співпрацю з урядовими структурами, з міністерствами. А наскільки взагалі зараз можна вважати скоординованою політику нашої влади от в питанні підтримки саме ветеранів? Чи бачите ви якусь стратегію тут, чого, можливо, не вистачає на практиці? Не вистачає стратегії. В першу чергу не вистачає, зрозуміло, не просто 5 пунктів, яких ну очевидні, і не, але не зрозуміло, що за ними стоїть. Та не вистачає об'єднаності, не залучається громадський сектор, не розбудовується система послуг, і мені здається, існує певна конкуренція. Як ну, а знов таки, це моя особиста думка, я не можу знати напевно. Але скажімо так, мені здається, що тема ветеранів зараз може бути активно використовуватись в політичних цілях, проте від цього постраждають в першу чергу самі ветерани, і це вже було. Насправді найсумніше, що це вже все було в попередні роки, починаючи від там 15-16 року до утворення безпосередньо міністерства. Цю тему дуже активно використовують, але практичних дій відбувається дуже мало. Нам треба прийняти величезний перелік законодавчих рішень. Нам треба передивитись величезну купу різних актів, підактів стосовно пільг ветеранів. Нам треба визначитись, як люди будуть отримувати статус ветерана. Да? І багато-багато цих речей, які не поки що не виконуються. Я вже мовчу про безпосередню послугу конкретній людині. Але все ж таки, наостанок, у нас трохи менше хвилин лишається. Хоч якогось позитиву хочеться, чи змінилося щось в позитивний бік від початку повномасштабного вторгнення? Я, знаєте, так, про повномасштабне вторгнення я скажу по-іншому, да, трошки. Я можу сказати, що коли ми працювали там ще в 15-му році, да, ми мали дуже сильний спротив до отримання психологічної послуги від самих ветеранів. На даний момент рівень усвідомленості набагато зріс. Люди вже такі думають, значить, я знаю, який мені треба психолог, я точно буду шукати, прям вони розбираються в напрямках і так далі. Тому я можу сказати, що запит від самої аудиторії, він буде, і він буде будуватися на конкретних вимогах до якості. Наша задача її забезпечити. Ну і насправді хороша новина в тому, що в Україні є вже досвідчені люди, які знають, як з цим працювати. Питання в об'єднанні, питання в утворенні тепер для цього законодавчого, законотворчого якогось процесу і так далі. Це треба врегулювати і систематизувати. І я думаю, що все у нас вийде, ми готові підтримувати, ми готові взаємодіяти. Просто ми хочемо, щоб цей процес почався на ділі. Будемо сподіватися, що саме таке буде. Я вам дуже дякую за таку змістовну розмову, цікаву. Це була Тетяна Руденко, психологиня громадської організації «Вільний вибір».